Доброго ранку. В ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Лідія Ланкевич, народилося 7 дівчаток. Найбільша вага новонародженого – 3 кг 850 грам, найменша – 1 кг 440 грам. Сьогодні вночі, повідомляє старший інспектор управління патрульної поліції в області Людмила Чернилевська, у Хмельницькому зафіксували 2 водія, що керували автомобілем у стані алкогольного сп'яніння. На службу 102 надійшло 47 викликів. За словами Людмили Чернилевської, більшість з них стосувалося порушення тиші та розпиття алкоголю в недозволених місцях. Патрульні виявили 31 випадок порушень правил дорожнього руху. Сьогодні обмежать рух на 4 вулицях міста Хмельницького у зв'язку з проходженням колони військовослужбовців та учасників АТО. Про це повідомила прес-секретар управління патрульної поліції області Людмила Чернилевська. За її словами, рух маршу розпочнеться о 17:30 та проходитиме через вулиці Гагаріна, Кам'янецька, Подільська, Проскурівська та Майдан поблизу кінотеатра імені Тараса Шевченка. Людмила Чернилевська додає, патрульні забезпечують пріоритет руху колони. У 24 школах Хмельниччини літні канікули розпочнуться цього тижня. Про це повідомив директор Департаменту освіти і науки облдержадміністрації Олег Фасоля. За його словами, для усіх школярів літні канікули розпочнуться з 1 червня. В 24 адміністративних одиницях канікули розпочинаються, власне, останній навчальний тиждень – це буде цей. В інших навчальних закладах, в інших адміністративних одиницях це буде останній навчальний тиждень, буде наступний. Тобто, фактично, канікули розпочнуться із 1 червня, якщо, скажімо так, для усіх школярів. Хоча навчальний рік для 11-класників завершився у минулу п'ятницю, через те, що на цьому тижні стартує зовнішнє незалежне оцінювання. 21-го ми будемо мати зовнішнє незалежне оцінювання з математики, 23-го – із української мови, тому для них фактично навчальний процес триває, період триває, але не навчальний процес. До 15 числа буде державна підсумкова атестація для 9 класів, а для початкової школи і для перевідних класів фактично із 1 червня буде літні канікули. Баскетбольний клуб «Новатор» – чемпіон міста Хмельницького серед чоловічих команд, повідомляє суддя змагань Юрій Тришпет. У фінальній зустрічі за перше місце «Новатор» переміг «Метеор» з рахунком 56-37. За третє місце змагались команди Хмельницького національного університету та «Дідібао». Бронзу здобули баскетболісти Хмельницького національного університету. Вони перемогли суперників з рахунком 73-46. Це була остання інформація цього випуску. Дивіться більше у наступних і також на нашому офіційному сайті та сторінці у Facebook. На все добре!